Мене звати Дмитро. Міла. Мене звати Настя Мицея. Соня. Мене звати Ернест. Данило. Мене звати Мензюк Тимофій. Вероніка. Мене звати Павло. Мене звати Максим. Мене звати Гліб. Я думаю, що треба змінити місто, щоб були всі машини на електриці і не мали газів і хлопців. Щоб всі вулиці змінилися і щоб наше місто сіяло від добра. І треба розказати, що на природу не можна кидати сміття, бо ми її тільки забруднюємо. Більше парковок в місті, таких, наприклад, чи в місцях, де часто паркуються автомобілі, на тротуарі зробити якусь ближче парковку якусь побудувати. Аквапарк обов'язково. По-моєму, все. Побільше було шкільних автобусів. Тобто, що замало часу, щоб перейти. От я коли йду до школи, постійно вистачає час, щоб перейти. Я дуже довго зазвичай перехожу. Іноді буває так, що запізнююсь через це. Або просто їдуть машини, і вони навіть коли в мене вже зелений колір, щоб переходити, вони просто не зупиняються і їдуть далі. Мені не подобається, що пішохідний перехід. Він за дуже далеко, то я постійно перехожу не по пішохідному перехіду. То, якби заводів не було, щоб вони були в тому місці, там, де люди далеко від того. В місті, а десь далеко. І щоб там не було природи, як в пустині, нічого не було. Треба змінити екологію в Львові. Я народилася у Львові. Я народилася в місті Донецьку. Народилася я в Мюнстері, в Німеччині. А жила я, в Макіївці, потім в Донецьку, потім в Макіївці. А тепер у Львові. Я живу в місті Львові. Я народився в Керчі. Я народився в місті Львів. В Самборі. Я до брата приїхав. Я в Донецькій області Хансинська. Я живу в місті Львові. Я колись жив в місті Гутка, але потім приїхав в Львів. Я народилася у Донецьку. Я з Донецька. Я з Рівного, я народився в Рівному. Потім поїхав до бабусі жити, там довго жив, до другого класу там був, а приїхав в Львів. Можна, щоб людина, коли по-чудовому підходить до переходу, то підскакує і пролітає через дорогу. Підходить людина до переходу, і вона стає на пластинку спеціально, і вона перестрибує тим самим через дорогу, і проходить і швидко, і безпечно. Дитячий світ. Велика машина, там, де є все. Все, так, все. Там аквапарк, там всякі каруселі, вилки, морозиво, цукерки і так далі. Я уявляю, що є паркан, а всередині там джерело, щоб брати воду і поливати. Пшениця була б на полі, а всякі овочі і фрукти на городі, а фрукти в саду. І щоб близько було дуже добре повітря і багато дощу і сонця. Треба поставити смітники. Смітник може підійти. Він був гарний. Має колеса, тільки ніби рука розвивати. Він чай носом.
транспорт, в якому, який може, как би, як в мультики готувати і все робити. Простая машина без колес, как бы, про как бы простая машина, сидушки такие, радуйся. Но сама по себе, там пузырики пускала, и там смешно было, в рюкзаке котенок выглядывал. Мяу. Чтобы природа, все дерева были как цукерки, и чтобы с них падали цукерки, ніби листья. Карусели такі, таке кольцо, яке кружиться, паровозики і лавочки, щоб можна було відпочити. З якогось іскусственного дерева, покрашені якогось кольору. Карамельна. Там би... Коли машини, вони літали, вони, ну, вони ще могли прискорятися, ну, вони не робили того, щоб не було ніяких аварій, і вони не забруднювали повітря. Як і наші машини, тільки в неї були ще крилля і, ну, якби такі спеціальні турбіни. Якби на пульті управління, типу, люди так робили, не сідали в машини. Щоб коли, якщо навіть станеться аварія, щоб ніхто не постраждав. На пульті управління є типу така кнопка, і в тій кнопці людина нажимає, і вона появляється в машині. Такий самокатушко. Зручний, гарний. А от я придумала, що можна зробити таку ігру теклу, що ніби там настільні ігри можуть видавати як в бібліотеці безкоштовно і можуть здавати. І там бавитися можна, ну, якісь заходи там теж можуть бути. Там би було багато шухляд з, ну, іграми. Там би теж такий був, ну, як є бібліотекар, а то би був ігротекар. Він би підказав би там би. Ну, що там, ну, ігру якусь прикольну, або яку ігру шукає людина, ну, що тій людині подобається, ну. В таких торгових центрах оцей ескалатор, от так же тротуар просто починає машину здвигати на дорогу знову. Тобто, коли машина буде питатися, заїде, вона буде його здвигати. Мені здається, воді може бути в наушниках, може бути дуже з музикою. Тому, коли він просто тротуар не дає припаркуватися, тоді вже можна було б пробити шини. Вау!